Маестро у білому за білим роялем. На сцені відбувається фінальний саундчек перед виступом Євгена Хмари. У концертному залі імені Глінки Запорізької обласної філармонії музикант представляє запоріжцям свою нову програму в рамках туру «Містами України». Євген – український композитор, піаніст-віртуоз, володар Голлівудської премії імпровізаторів, грає сучасну інструментальну музику. Його стиль можна охарактеризувати як неокласику. Євген має 4 альбоми, а незабаром вийде 5-й. Саме нові композиції автор презентує в цьому турі. Багато музики я написав у вісні, наприклад. Я просто її чую. І чую не просто фортепіанну музику, а чую одразу з там струнним квартетом, симфонічним оркестром або з рок-музикантами одразу. А по-різному є мелодії, які були написані під час, наприклад, якоїсь імпровізації, коли ти просто сидиш, щось граєш і ти розумієш, це щось нове. Але частіше все ж таки це як певний поток інформації, який прийшов, і ти вже використовуєш це. У 2017 році Євген Хмара став татом сина Миколи, а цього року у нього народилась донечка Віра. Музикант розповідає, із появою дітей його творчість змінилась, музика стала більш дорослою. У турі Євген подорожує разом із малечею та дружиною. За кермом нещодавно навіть вигадав одну із композицій. На концерті у Запоріжжі аншлаг. Прийшли і ті, хто вперше почув музиканта, і давні прихильники його творчості. Як бачимо, інструментальна музика до вподоби людям різного віку. Я його ніколи не чув, не бачив. В інтернеті, звичайно, знайшов публікацію про те, що відбудеться цей захід. Ну і захотілося приїхати послухати. Це дуже гарно звучить, мелодично, і нам подобається така музика. В його виконанні, його інтерпретації сучасні такі, неперевершені. Я почув від своєї мами, що Євген Хмара – добрий такий віртуоз, тому вирішив прийти сюди та послухати його вживу. Знаєте, коли душа розкрилася? Знаєте, коли душа розкрилася і аж до мурашок по шкірі. Ось так. Я вважаю Євгена Хмару дуже талановитою людиною. В нього магічна музика, що, я вважаю, в наш час це дуже велика рідкість. Євген Хмара часто говорить в інтерв'ю, що музика – це інтернаціональна мова. І на своїх концертах він доводить, передавати почуття та розуміти сенси можна без слів.